Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування смачного та ніжного лінивого торта Наполеон без випічки. Для цього нам знадобиться 400 грамів печива вушка, 3 яйця, 60 грамів борошна, 150 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 60 грамів кукурудзяного крохмалю, 150 грамів вершкового масла та 750 мл молока. Для початку вбиваю в глибоку миску 3 яйця. Всипаю цукор, ванільний цукор, додаю дрібку солі та всипаю борошно і крохмаль. Після цього добре перемішайте всі інгредієнти вінчиком до консистенції, як показано у відео. Окремо в глибоку каструлю вливаю молоко та доводжу до кипіння. Як тільки молоко закипіло, знімаю з вогню та вливаю в миску до інших інгредієнтів. В процесі постійно помішую масу вінчиком. А потім вливаю все назад у велику каструлю та розігріваю на середньому вогні до загущення крему. В процесі постійно помішую вміст каструлі. Коли маса набула кремової консистенції, додаю холодне вершкове масло та добре перемішую, поки воно повністю не розтане. Після цього починаю формувати торт. Дно роз'ємної форми трішки змащую кремом, а далі викладаю шар печива. Змащую кремом. Він повинен бути гарячим або ще теплим, тож не дайте йому охолонути, а одразу починайте збирати торт. Зверху знову викладаю вушка і змащую заварним кремом. Після цього добре посипаю Наполеон крихтою від печива і відправляю десерт в холодильник на кілька годин, а краще на ніч. Вже готовий торт дістаю з форми та прикрашаю ягодами. Розрізаю на порційні шматочки. Десерт виходить дуже ніжним і смачним, а головне – не потребує багато часу та сил. Спробуйте і бувайте!